Домашний клуб. Сейчас приедет. Домашний клуб. А где он служил? Разведка. 17-я танковая бригада? Да, разведрота. Что это у вас за флаг? Это флаг с надписями ребят, с пожеланиями. Вот вы, если видите, тютяла. Тютяла – это я. Это, они меня поначалу почему-то так называли, так как этот флаг подписывался очень давно, в самом-самом начале. Он прошел передовую. Он прошел Попасную, он прошел Дебальцево, он прошел Артемовск. А кого вы встречаете? Мы встречаем разведроту 2-го мехбата 17-й УТБ. Що виняття державники у Кіровоградській та Черкаській областей та велика кількість сухої трави біля жовтих вод. Причин для паніки немає. До свідання, гніда, до свідоць. СБУ мене знають. Гніда, до свідоць. Наші всі, перша штурмова рота, будуть в СБУ. Скоро ми вас суд всіх порвемо. Ну, скоро, давай, коли буде скоро. І нєбіг тебе тут ходити. Уходи отсюда, до свидания. Дорогие друзья, еще раз информуем вас, доводим до вашей уваги. Я встречаю у зв'язку з чисельними звернениями мешканців міста щодо ситуації при морозі. Державна служба з надзвичайних ситуацій інформує, що вирятувальники у Кіровоградській та Черкаській областях та велика кількість сухої трави біля жовтих вод. Тому причин для паніки немає. А чого ти на цьому місці знаходишся? Ви праздник, не порт. Тому що вибирав народ. А який народ? Наш Кіровоград. Вони дергайте мене, я вас не дергаю. Що ви мене тюрите? Я ваш тюрик. До свидання! До свидання! До свидання! Ви його хочете здесь видіти? Ні! До свидання, дядя! До свидання, їдь домой, а то сніг ще привезло один раз. Дорогие криворожане, воины, герои, сердечно поздравляю вас с возвращением на родную землю. Действительно, вы герои, выполнили свой воинский долг и защитили мирное небо у нас. Оттаяли сердцем и действительно были уверены в том светлом будущем и нормальном, которое вы
выбрали для нашей страны. Тяжело еще будет, но я думаю, что мы все вместе еще защитим и Украину, и Днепропетровщину, и Кривой Рог. С праздником, с возвращением, родненьки! Я очень доволен, что мы смогли вывести, привести вас по ротации 239 наших военнослужащих живыми и здоровыми. Спасибо вам, дорогие! Сьогодні особливий день, як для військовослужбовців, так і для їх родин. Полковник Сергій Петрович Литвинов. Я благодарен всім, хто нас підтримували весь этот год, всім, хто допомагали, всім, хто з нами розділяли радість, грусть, біду. Благодарен міському голові за те, що теж підтримано. І саме головне, благодарен всім тим, хто нас тут зустрічає, сім'ї, близькі. Ви нас теряли надію, віру, і ми вас не подвели. І дякую самому особовому складу, які впорався з цією задачею. Я їм просто пишаюся. Дякую. Вам, українські захисники! Повернення на рідну землю! Організації, які нам допомагали в цей час і продовжують допомагати. Велике спасибі. Велике спасибі усім, хто нас підтримував, хто за нас переживав, хто за нас думав. Дякую вам, Олі. Артемовская. Артемовская.